Вітаю, мене звати Юлія. У ЗМІ написано, що ви поїхали тоді до Росії в той фатальний момент у приватній справі. Невже та справа була настільки важливою і невідкладною, що ви знехтували рекомендаціями Міністерства закордонних справ України утриматись від поїздок до Росії, особливо журналістам? Я кілька разів, якщо не з десяток, обдумував саме відповідь на це ваше перше запитання, так? Я маю на увазі, прокручував для себе, чи наскільки доречним чи доцільним була те рішення, яке я ухвалив, їхати чи не їхати. Це була суто сімейна справа. На той момент я чомусь зараз не можу пригадати, можливо, пізніше вийшло це повідомлення МЗС. Не скажу, що я постійно стежив за цим. Але рішення було легковажне, це я вже зрозумів уже після факту, який стався. На жаль, я тоді не міг ухвалити інше рішення, оскільки була така потреба. Наївно я сподівався, що я все-таки проживав 6 років у Парижі. Для когось з їхнього боку такого інтересу не буду складати. Навіть, відверто кажучи, я не був досить таким жорстким у висвітленні там тих чи інших подій. Тобто, оскільки в мене була своя позиція з цього приводу, але треба ж об'єктивно висвітлювати ті речі, які відбуваються там в країні, оскільки це є фах. Тому подавав кілька сторін, висвітлюючи будь-яку подію. І от в тих матеріалах, які були до 2016 року, там не було такого виклику саме чи загрози національній безпеці там Росії. Я був здивований, що вони ще й це підшили до моєї справи, тому що там серед доказів, які вони на суді виставили для розгляду, також були більшою частиною купа інформаційних повідомлень саме з Франції, які я писав про події там під час зустрічі в нормандському форматі і так далі, і так далі. Тобто їх просто підшили як докази, що я там щось шпигував. А ця інформація, вона відкрита, можна зайти перевірити всі події, які відбувалися на той час.